За останні 7 днів на Дніпропетровщині до лікаря звернулось 14 тисяч людей, які захворіли на грип та ГРВІ. Це на 2 тисячі більше, ніж минулого тижня. 60% хворих – діти. Наразі циркулює найпоширеніша форма недуги – тип Б, здебільшого. Такий вірус ускладнень не викликає. Медики називають симптоми, які не слід лікувати самотужки. Висока температура – більше 3 днів, блювота та проблеми з диханням. У регіоні захворювання ще не перевищує епідпоріг. Найбільше захворюваність зросла серед дітей шкільного віку – понад 30%. Це, перш за все, пов'язано з закінченням шкільних канікул та відновленням дітей навчальних закладів. На даний час, у порівнянні з минулим роком, захворюваність нижче на 5% та нижче епідемічного порогу на 45%.